О, вітаю, вітаю, заходьте. Володимир Якубовський та Оксана Федун – художники Тернопільського академічного обласного театру «Актора і ляльки». Володимир Якубовський у театрі 37 років. Зараз, каже, працює над ескізно-проєктною частиною нової вистави. Ми взяли таку гарну казку, називається «Коти Горошко». Але справа в тому, що реалії сьогодення такі, під час війни ми десь захотіли поєднати і теперішній стан, і стан держави, і стан війни нашої із цією казкою. Тому нам буде починати десь антураж, як руїни Азовсталі. Спочатку робиться макет вже робиться в пропорціях. Кожна вистава – це якийсь експеримент, тут немає закостенілості. А тут працюють художники-декоратори. За готовими ескізами вони створюють ляльки. Олена Перепелиця родом з Донецька, через війну переїхала до Тернополя. У театрі «Актори і ляльки» вона працює більше року. Каже, одну ляльку разом з колегами створюють приблизно за тиждень. Ну, робимо все потрошки, як і всі дівчата. Дякую. Малюємо, і клеїмо, і ріжемо, розписуємо. Це маска для вистави, за яку будуть ховатися, можливо, оці хлопці. Я, як художник, дуже люблю малювати і, як прикладник, робити руками. От, а ляльки – це цікаво. З готовими ляльками працюють актори-лялькарі. Заслужена артистка України Євгенія Касьян працює у театрі з часу його створення – 44 роки. За свою творчу кар'єру акторка зіграла більше 150 ролей у виставах театру, а також грала у кіно. Є навіть вистави, де я грала і 2, і 3 ролі одночасно. Режисери не дають мені спочивати, як то кажуть, але є одна роль, яку я дуже хочу таки зіграти. Це «Снігова королева». Коли починаєш задумуватись, певно, вже треба йти з театру, є свої вікові межі. Чесно, я не знаю, що я буду робити. Чесно. Я не знаю, як пристосувати своє життя без театру. 42 роки у ляльковому театрі працює актор та фотограф театру Тарас Іванків. Він каже, театр – це стиль його життя. Найважливіше у виставі – злагоджена командна робота, розповідає актор. Чим відрізняється театр ляльок від драматичного театру? Бо в драматичному театрі я герой, я вийшов, я зіграв. А в ляльковому театрі я герой, я граю, а хтось мені має потримати ручку, подати ножку в ляльці, помогти. Головний режисер театру «Актори і ляльки» Олег Боков каже, коли почалася повномасштабна війна, сценічну роботу змінили на волонтерство. А троє працівників театру зараз захищають Україну на фронті. Тоді, коли один випадає з репертуару, іноді просто ця вистава стає на паузу на кілька років, допоки ми не зможемо знайти, ким замінити або не повернеться цей артист. Тому зараз акцент робиться на те, щоб у виставах було задіяно 4, 5, 6 акторів. Навіть у своє професійне свято працівники театру не відпочивають. Актори готують прем'єру до Міжнародного дня театру 27 березня. Це казка-експеримент під назвою «Пачемасл». Черепашко, іду до нас! А потім ми вітаємось! Серед акторів, які грають у прем'єрній виставі, Євгенія Ішутіна-Дробей. Вона розповіла, що працює у цьому театрі 12 років. Коли ти з лялькою працюєш, ти відповідно те, що ти відчуваєш, те, що ти можеш фізично сам зробити, ти повинен це передати у ляльці. І це надзвичайно цікаво, інколи важкувато, інколи не все вдається, але дуже цікаво і дуже дає багато досвіду, знань. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.